Вже понад 22 тисячі хасидів прибули до Умані. До Черкаської області приїхали прочани на свято Рожган-Шана. 15 вересня відзначають початок нового року усі ті, хто сповідує іудаїзм. Для того, щоб святкування відбулося тихо, мирно і спокійно, в кварталі паломництва в Умані всіх прибулих перевіряють на наявність заборонених предметів та речовин. Також рятувальники та правоохоронці проводять профілактичні бесіди з хасидами. Аби ознайомити паломників з правилами безпеки, фахівці служби порятунку роздають спеціально розроблені пам'ятки англійською мовою та на івриті. Представники ДСНС у цілодобовому режимі чергують у ситуаційному центрі Нацполіції. Також до Умані прибула поліція Ізраїлю. Вони патрулюють разом із нашими правоохоронцями в місцях компактного проживання та паломництва хасидів. Заради безпеки поліція ввела ряд заборон, зокрема. Заборона на продаж алкоголю та слабоалкогольних напоїв в районі паломництва. Також заборонений продаж в місті піротехнічних виробів. Проводимо превентивну роботу, роз'яснювальну роботу. Ми попереджаємо гостей міста Умані про те, що потрібно дотримуватися всіх введених норм під час воєнного стану. Це і комендантської години, це і правил повітряної тривоги. Правоохоронці додають, що хасиди в Умані дуже патріотично налаштовані, поважають Україну, ба більше, навіть допомагають нашим Збройним силам. Поводяться більш адекватно, зрозуміло, і як ми чули навіть на вулиці, вони посилають Путіна, вони підтримують Збройні сили України і навіть донатять. Слава Україна! Слава Україна! Добрий день! Ворожі ресурси поширюють інформацію, що нібито київський режим планує влаштувати теракт в Умані. За словами пропагандистів, після теракту українська сторона начебто планує звинуватити Росію у злочинах проти людяності. Центр протидії дезінформації закликає не піддаватися на ворожі маніпуляції, дотримуватися правил безпеки і довіряти лише джерелам верифікованої інформації. Нагадаю, що торік, попри війну, в Україні на святкування Рожган-Шана до Умані прибуло 29 тисяч хасидів.